Українські захисники неба тримають марку попри збільшення Росією ракетних атак. Чималий вклад у позитивну статистику, зокрема, роблять в мобільні вогневі групи. Лише позавчора в північній операційній зоні ними було збито половину безпілотників, запущених противником, а також 11 крилатих ракет. Що допомагає бійцям у роботі, розпитав у них Анатолій Журавльов. Перед Новим роком та після росіяни додали чимало роботи українським захисникам неба. Підрив! Є! Падає, падає! Ось так наші бійці з числа мобільних вогневих груп відбивали ворожі атаки на Київщині. Знищували і ракети, і дрони камікадзе. Є збиття! Попри те, що російська атака була комбінована, а цілей багато, до своєї роботи українські бійці підійшли з холодною головою. Кажуть, інакше не можна, адже на прийняття рішень іноді є лічені секунди. Дуже замало часу, щоб зрозуміти, важко то було чи не важко. І коли вона йде в тебе над головою, і в тебе на роботу є 4-5 секунд, там нема часу думати, важко чи не важко, там треба брати і робити. Не можна навчитись військовому мистецтву десь в інституті, можна якусь теорію певну взяти, але той досвід, який безпосередньо, коли ми працюємо, він безцінний, тому що я не побоюсь даже такого слова, я думаю, що ми вже навіть більш кваліфіковані, ніж натовські якісь там наші колеги, тому що ми дійсно маємо досвід застосування безпосередньо. Ми знаємо, як працює те чи інше озброєння, там при яких умовах, при якій погоді. Бійці кажуть, важливо регулярно відточувати навички. Тренування плюс наявність достатньої кількості озброєння дають позитивні результати. Найголовніше, що воно не долетіло, куди хотіло воно. От так. Збили і все. Я її збив, але все одно. Хлопці, ми вже просто спрацювалися. Один одному не заважаємо і даємо чіткі вказання. Ми ще майже 2 роки постійно разом. Як це? Це та сама сім'я, родина, яка лишиться на все життя. Успіхи в роботі українських захисників неба не залишили без уваги у командуванні об'єднаних сил ЗСУ. А яка відстань була до ракети? Десь метрів 300, потім 600. 300-600. Ну, 4 ракети 29-го, виходить, 4 ракети зараз. Так. 8 ракет, так? Да? Так. Шахети ракети. З чого? ПЗРК «Стінгер». «Стінгера», так? Да? Так. Вони позбивали рашистську нечисть, яка хотіла вдарити по нашим населеним пунктам, по серцю нашої країни, по місту Києву. Це дуже звитяжна робота, і за цими відсотками, 50% збитих шахедів і 19 збитих ракет, це дуже важкий солдатський труд. І низький уклін нашим солдатам, нашим українським воїнам, за те, що вони боронять українське небо. Робота в режимі 24/7 у бійців продовжується. У командуванні планують і надалі збільшувати кількість мобільних вогневих груп, підвищувати професіоналізм воїнів та забезпечувати їх необхідним озброєнням. Слава Україні! Героям слава! Разом! Героям! Анатолій Журавльов, Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».